Це заклад, якому я займався з 93 по 96 рік на тракториста, машиніста. Тут було дуже багато людей займалось. У нас було тільки одних трактористів, 9 груп. Ну, з перва, там третя, отак от. Плюс тут були і повара займалися, і електрики. Тут багато людей займалося. Тут був спортзал. Слів немає. Працював тут і лікарі, і пацієнти, всі були шоковані від цього. Це дуже велика втрата для медицини, для пацієнтів, для простих людей.